Паски доведеться затягнути. В міському гаманці маємо трохи менше 2 мільярдів гривень. І жити на ці гроші ми повинні цілий рік. Куди і на що їх витрачати, взялися обмірковувати в мерії. І зрозуміли, що лише на перший пункт у списку видатків треба викласти більшу половину усього бюджету. 1 мільярд, який мали би розподілити для бюджету розвитку, було скеровано власне на військові потреби, тобто потреби військових частин, які стосуються безпосередньо закупівлі дронів, там необхідних речей для тих, хто зараз на військових позиціях. На господарстві у міста залишаються копійки, зізнаються чиновники. Цьогоріч бюджет вдвічі менше, аніж попередній. Але із цього мізеру левову частину доведеться віддати на погашення боргів. Якщо говорити про розподіл бюджету розвитку, тобто списку об'єктів, то навіть лише на цей розподіл десь 700 мільйонів гривень, з них більша частина – це борги, тому по факту 300-350 мільйонів – це видатки, які необхідні для того, щоб утримувати критичну інфраструктуру, для того, щоб нести видатки, які для нас є пріоритетними. Якими ж є ці пріоритети для посадовців? Перш за все, це медицина, освіта та незавершені грантові проєкти. Наразі ці пункти у списку видатків чиновники прописали олівцем. Центри для ветеранів, національно-патріотичне виховання, проєкти, які співфінансуються, наприклад, з грантових коштів, це завершення школи в Брюховичах, це там 2 лікарні. Ми це зберігаємо в пріоритеті. Запропонувати правки до міського бюджету може будь-хто через електронну пошту мерії. Але зробити це треба до 7 лютого. І лише після тривалих обговорень депутати нарешті затвердять витрати з нашого загального гаманця. Цей проект бюджету він не є остаточним, він зараз буде проговорюватись в профільних комісіях, можливо, трошки розставляться по-іншому пріоритети. Вже фінально воно потрапить до нас в бюджет, але буде проговорено всі пропозиції, які будуть надіслані від громади міста. Будемо шукати якісь компроміси. І хоч рік вимальовується непростий, у мерії таки мають надію на перевиконання бюджету. Тож цілком ймовірно, що компроміси будуть не критичними, а можливо і взагалі стануть неактуальними. Євгенія Полікарпова, Правда тут, Львів.